курва. Твою мать. Не бийте. Хто буде всосать хуй сьогодні вечором? Йобані в рот, суки, тунеядці. Я! Єбальник закрий! Ти біде насосався. Сьогодні надо лизати яйця. Сраку лизати я! Єбальник закрий! А хуй сосать, дайте йому, пожалуйста, сраку. Єбальник закрий. Сьогодні треба, ну, бля, єбальник закрий! Погрузка пизды, я! Ебало! Закрой ебало, блядь! Якаешь, блядь! Заебался, сраку выебу! Два наряда в сраку! Шурик, иди сюда! Я у него сосать не буду! Иди, ну иди! Пососешь!